5 днів поспіль з 4 до 8 грудня гостей Тернопільського обласного академічного драматичного театру імені Тараса Шевченка будуть розважати, дивувати та виховувати різні за стилістикою і жанрами вистави театрів зі Львова, Івано-Франківська, Коломиї, Рівного, Києва та Вінниці. Усіх їх у Тернополі збере 10-й ювілейний фестиваль молодої режисури «Тернопільські театральні вечори. Дебют». Почнеться фестиваль відкриття меморіальної дошки Михайлу Форгелю, багаторічному художньому керівнику нашого театру у його рідному селі Новосілці під Волочиського району. Відкриття фестивалю відбудеться 4 грудня на землі Леся Курбаса, на землі Михайла Форгеля, який через багато-багато років по тому, як на Тернопіллі Лесь Степанович проводив тернопільські театральні вечори, значить, його в більшій мірі з його зусиль, да, з його енергії Михайла Якубовича були відновлені ці тернопільські театральні вечори. Зустріч спогад до 75-річчя трагічної загибелі Леся Курбаса проведуть і на малій батьківщині режисера у Старому Скалаті. Того ж вечора на сцені Тернопільського драмтеатру виставу «Отак загинув гусак» покаже театр із Коломиї. 5, 6 та 7 грудня актори гратимуть по дві різних вистави на великій та малій сценах театру. І все-таки я тебе зраджу, моменти кохання, фатальні жінки Бальзамінова, Калігула, я б тобі небо прихилив. Свою роботу «Моральність пані Дульської» покаже і тернопільський молодий режисер Ігор Кусяк. Зіграють у виставі студенти кафедри театрального мистецтва Тернопільського національного педуніверситету імені Володимира Гнатюка. Закриватиме фестиваль Львівський національний академічний драматичний театр імені Марії Зеньковецької виставою «Поліанна». Оцінюватиме роботи журі на чолі з народним артистом України Федором Стригуном. В даному випадку оцінюється хто? Молодий режисер. Його концепція, його рішення, його трактовка твору і так далі, і так далі, і так далі. Це перше. Гроші на проведення фестивалю чиновники знайшли, проте цього замало, кажуть у театрі, тому закликають долучитися меценатів. Адже фінансування потребує не лише високе мистецтво, а й практична сторона фестивалю. Розміщення учасників, їх харчування. Зробити подарунок на згадку для театрів з інших міст також можуть усі охочі.